Малайчинка. Зоя, коли ласка. Добре. Далі. Саша, коли ласка. Як... 4 плюс 9. Добре. Максим, коли ласка. 5. Давай зробимо наоборот. 5 і плюс 4. Де твоє 4 було? Максим, гляди, було 5 і плюс 4. Лічи в кропочках. 5, 6, 7, 8, 9. Скільки отрималося? Плюс 4 ровно 9. Малайчинка. Стеша, коли ласка. 6. Давай зробимо наоборот. 6. Стеша плюс 1. Скільки? Скільки отрималося? 7. Малайчинка, добре. Ягор, кидай кубик. 4 плюс 2. Який, Ягор? Де у тебе не бачно яка, лиш би ще раз кидай, добре. 3. І другий раз кидаємо кубик. Другий раз. Плюс 3. Скільки отрималося? 3 плюс 3? 6. Добре. Ваня, коли ласка. Так, Малайчинка, 6. Кароліна, коли ласка, твій приклад. 1. Скільки? Малайчинка. Скільки? Малайчинка. 5 плюс 3. Добре, чудовно. Коли ласка. Кидаємо. Кидаємо кубик. 3 плюс 3. Скільки? 6. Добре. Артем. 3 плюс 5 Артем отрималося. 3 плюс 5. А вот 3, а вот 5. Ну, скільки отрималося? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Так, Малайчинка. Ксюша. 1 плюс 1. Скільки? Ксюша, 1 плюс 1. Скільки? 2. Малайчинка. Рома. Утьок знову у нас кубик. 2 Плюс 1. ровно 3. Малайчинка. Глеб. Глеб, коли ласка. 5 плюс 3. 5 плюс 3. Добре. Так, Михайліна, кидаємо кубик. Твій приклад, коли ласка. Утьок кубик. 5 плюс 9. Добре, Малайчинка. Влада, твій приклад, коли ласка. Плюс 2. 6. Малайчинка. Глеб. 1 плюс 3. Скільки? 1 плюс 3 – 4. Філіп. 3. 3 плюс скільки? Другий раз кидай. 2. 2. Ну, 3 плюс 2 скільки?
3. У тебе есть 8, глядzi, было 3. И плюс 2. Лічи. 3, 4. И на... И еще одна. 3, 4 и 5. Добре. Аліса, коли ласка. 2 плюс 6. Давай зробимо наоборот. 6 і плюс 2. Скільки тримається? Ровно. Молодчинка. Добре.